Можете говорити? Де можу? Кажи, вже? Да. Розказую. Гаряче досягнуто з Нафтогазом до узгодженості з Рівнегазом і з теплопостачальним підприємством з п'ятниці, з вечора будемо подавати гарячу Тобто воду. завтра? Так, до 6 числа включно. Це неділя. Після того відключимо. Завжди критикую уряд за те, що немає газу. Зараз не критикую, а ставлю з цього з розумінням. Тому що дійсно дуже важливо назбирати сховище газ. Газу немає, гарячої води немає ніде. Ні в Тернополі, ні в Луцьку, якщо у вас є знайомі, позвоніть. Тому з розуміння ставлюсь. Важливіше готуватись до зими. Зараз перетерпимо, але щоб дітям можна було піти в школу, щоб на свята люди комфортно себе почували, тому подамо гарячу воду в ці числа, коли я сказав. Вона буде без перерву цей період. І з 6 по 15? 15 З вже... п'ятниці вечора Ні, маю на увазі далі вже. до коли... 6-го включно, безперервно, так. До 6-го включно. До А коли вже на постійній основі включать? 15 жовтня? Коли почнеться опалювальний сезон. Не факт, що опалювальний сезон почнеться 15 числа, тому що уряд змінив температурні режими, ви знаєте, там понизив. То не факт, все залежить від погоди. Там повинно бути 3 доби плюс 8, а тепер, напевно, менше, не знаю, бо ще на це рішення не прийнято. Але орієнтовно тільки 15. Орієнтовно 15 числа, так.